Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Великий пророк з'явився між нами, і Бог свій народ відвідав. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоби поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоби кожний хоч трохи одержав». Каже Ісус Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місті багато трави, тож посідали люди числом 1000 зоп'ять. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало». Тож зібрали і наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він – пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоби зробити царем, віддалився знову сам на гору. Це є слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, парафіяни, улюблені Божі діти! Чудо, яке сотворив Ісус Христос, про яке ми читаємо в Євангелії в 6 розділі Святого Йоанна на сьогоднішній день, призначений церквою. Це чудо, яке, коли ми можемо так ширше подивитися на життя Ісусове на землі, можемо, на превеликий жаль, назвати чудом непотрібним, або чудом неспізнаним, або чудом, яке не має мети в собі. Якщо порівняти цей сьогоднішній епізод з цим моментом Голгофи, де Ісус залишається тільки з Марією, матір'ю своєю, з одним учнем, а було їх 12,
апостол Йоанн, то можемо собі задати питання, де ті люди, де цих 5000 народу, які їли чудотворний хліб, які хотіли проголосити Ісуса Христа царем. Коли запитали святу Бернадетту Собіру, дівчинка, якій явилась Матір Божа в Лурді, Франції, наскільки вона вірить в чудеса, тому що їй являлась Божа Мати. І вона каже, що для віруючої людини чудес не потрібно взагалі. А для невіруючого навіть самі чуда, самі чудеса не промовляють. І також вони не потрібні. Навіщо тоді чудо? Це є просто підтвердження Божої любові, підтвердження турботи Господньої про нас. Ми би так само сказали, що, очевидно, це трохи таке далеке порівняння, і, можливо, воно тут не до кінця пасує, але так, щоб ми трошки зрозуміли, наприклад, в подружжі не мусить чоловік до дружини чи дружина до чоловіка кожні 5 хвилин говорити, що я тебе люблю, шаную, поважаю. Але заохочується, щоб це були часті слова. Тому що людина знає, що вона є люблячою, коханою, що вона є потрібною, але наскільки ми самі в собі відчуваємо, якщо нам хтось це пригадає, якщо хтось нам це ще раз скаже, наскільки в нас ця впевненість розцвітає, наскільки вона нам є потрібна, ця впевненість. І ми знаємо, що Бог нас любить. І на сьогоднішній день нам не потрібно чуда, але кожне чудо, яке ми переживаємо в житті, воно потрібне для того, щоб ще раз і ще раз переконатися в Божій любові, щоб ще раз зрозуміти, що Богові на нас залежить. І якщо ми порівняємо це чудо розмноження хліба з чудом Євхаристійним, воно взагалі не має жодного порівняння, але ми вже так привикли до цього, що навіть не звертаємо часом уваги на те, що Ісусові було легше колись розмножити хліб, зробити хліб з хліба, ніж тепер зробити з хліба своє тіло, і ми, люди, це бачимо. Ми до цього доторкаємось. Ми є свідками цього. Ми приймаємо цей чудотворний хліб євхаристійний. Але все одно до кінця не маємо такого переконання віри, що це велике чудо для нас. Тому що бувають моменти, коли повстає питання в нашому житті, що вибрати, що важніше, що поставити на перше місце. Є це чудо перетворення хліба в тіло Господнє, і ми можемо часом прогавити це. Колись я запитав одну стареньку бабусю, яка приходила щоденно до храму, і не то, що запитала, так я її хотів похвалити і сказати, що бачите, дуже добре, що ви вже є на пенсії, що вам близько до костьола, що ви можете кожен день приймати участь в святій літургії. А вона каже, що то, що я живу близько, це не означає, що мені легко приходити. І то, що я на пенсії, нічого не помінялось в моєму житті, тому що я коли працювала, я теж кожен день була на святій літургії. Я кажу, то ви як монахиня, а ця жіночка каже, я не мушу бути монахинею, щоб любити Бога і щоб розуміти, що це велике чудо в моєму житті, яке я ніколи
не повинна пропускати. І сказала мені такий приклад, що колись, ще як була молодою мамою, працювала, мала маленьких дітей, до їхнього містечка привезли лунопарк. І каже, одна дитина була хвора, одна дитина була десь там в бабусі, одна дитина не мала як взагалі піти, бо була старша і пильнувала дітей в сусідки, бо попросили. І каже, коли цей лунопарк приїхав, то каже, і бабця привезла внучку, і ця хвора пішла подивитись. І ця, каже, старша дівчинка взяла сусідських дітей, повдягала і теж прийшли. І каже, як я побачила, що для них це таке важливе, побачити якісь штучки, якісь, наприклад, цирк, якісь фантастичні програми. А ми ходили до костьолу, і каже, вечором я зібрала дітей, і кажу, що тепер будемо кожну неділю, і мало того, кожен день ходити до костьолу. Тому що коли ви можете переступити свої проблеми, свої негаразди заради якогось цирку, ви можете заради того великого чуда переступити всі перешкоди, які вам не дозволяють побачити це чудо в костьолі. І каже, що не тільки я, але ціла моя сім'я. Сьогодні діти мають свої родини, свої сім'ї. І всі до сьогоднішнього дня приймають участь в святій літургії щоденно. Наскільки для нас це є важливим, наскільки для нас це є цінним, це є відповідь кожного з нас в сторону Ісуса Христа. Це дуже важливо побачити це чудо, яке є для нас чудом спасіння. Тому що людина, коли приймає Господа Бога, коли приймає живого Бога в Євхаристії, вона приймає небо. Вона так якби переступає поріг вічності. І людина кожна, якщо ми собі задумаємось, навіть якщо цього не помічаємо, можемо насправді звернути увагу, що після костьолу, після Божої служби, після прийняття святого таїнства Євхаристії, ми завжди є інші, ми завжди є кращими, ми завжди можемо навіть самі собі дивуватись, наскільки в нас є стільки Божої благодаті. І щоб це чудо відбулось не надаремно, Господь дає нам можливість святої сповіді. Щоб ми прийняли цей подарунок від Бога, наша душа повинна справді бути чистою і святою. Я колись пішов на день народження до одних людей. Жіночка працювала в селі, щось там в хліві робили, вибігла. І я кажу, ми сьогодні вас вітали в костьолі, хочемо теж привітати вдома. І вона десь там шукає горщик з водою, щоб помити руки і прийняти цей подарунок. А я кажу, пані, не потрібно, тому що, що ж цей подарунок? Він і так завеняний, він в бумажці, його треба розвинути, бумажку викинути. Я кажу, а ви приходите до причастя дуже часто, але я не пам'ятаю, коли ви вже душу помили. Краще грязними руками візьміть цей подарунок, але не забувайте за сповідь. І думаю, що цей приклад мав би їй послужити, тому що ми не раз такі прості речі беремо в руки, і ці руки миємо навіть перед їжею, навіть як щось маємо взяти до рук. Але треба подумати, наскільки це Боже чудо ми приймаємо з чистою душою, наскільки ми є готові прийняти Ісуса Христа з таким приготовленням, прийняти Ісуса Христа зі щирим серцем. Тому сьогодні цей приклад Господній, який церква нам дає на цю неділю, має нам послужити, щоб ми доцінили це чудо Євхаристії, доцінили Ісуса Христа, який приходить до нас під час святої літургії. Приходить живий, правдивий Бог. Більшого чуда на світі немає, навіть якщо би когось Господь зцілив, навіть якщо би хтось воскреснув. Чудо Євхаристії є набагато більше.
І просимо Бога, щоб ми могли цінувати цей великий дар, щоб ми могли розуміти, наскільки можемо, в який спосіб Бог з великою любов'ю приходить до нас і хоче бути з нами через Євхаристію, через Святе Причастя. Тому просимо Бога про дар приготовлення, про дар сповіді, дар чистої душі, щоб ми прийняли цей небесний хліб з любов'ю і великою пошаною. Амінь.